Még a szeretődhöz. És közben köpködsz nagyokat. Ez az igazi aljasság. Egyszerűen arról van szó, hogy piszkos az ember vagy. Arról van szó, hogy meglopod a családodat. Hát nem. Доречис, горять зараз оце горить світлодіодна лампа китайська з Аліекспрес, кукурузка. До речі, на заватт ніяких не дає. А от там горить вже десь, ну, купована. По-моєму, якщо я не помиляюсь, це якась така лампа. Теж. Ну, теж якась лампа, ну. До речі, ця лампа завади дає. Така світлодіодна лампа. Зроблена під, як дневного світла. От, а це деренчить. Вона деренчить. Ну, вона деренчить тільки на середніх хвилях. Вона деренчить, і ще деренчить вона на коротких хвилях. Ну, на коротких хвилях вона, наприклад, на собі вже не деренчить. Тобто, ну, як-то так. Але краще її не вмикати, коли середні хвилі, або довгі хвилі, це трактор страшний. Ángel, bueno, si yo te voy a deportar, ya está, o fui mal, está como no, pero no estaría ahí.